Народний артист України, який розпочав, і ми, як це, ми помітили як радіожурналісти, розпочав ось цю хвилю патріотизму із патріотичними концертами ще навесні 2014 року, який став ініціатором багатьох концертів на підтримку українського війська і концерти, які далі і відбуваються в багатьох містах нашої держави, сьогодні бере участь на творчому вечорі Юрія Васильківського, на запрошення Юрія Васильківського, і це народний артист України Фемій Мустафаєв! Добрий вечір, друзі! Я вітаю вас з святом пісні. Ви знаєте, я того цього чоловіка вже знаю дуже багато років. Мабуть, років 40. Я починав, і він починав колись. Він в своєму жанрі, я в своєму жанрі. Але я не думав тоді, що ми колись з ним зустрінемося, тим більше, що я буду співати його пісні. Ви знаєте, я дуже радий, що нас доля звела, що я співаю його пісні. І я співаю найкращу пісню його, тим більше для нашого часу, яка називається «Синов'я». Так. Я хочу побажати Юрі, пану Юрію, щастя, здоров'я, наснаги, щоб він радував нас піснями, здоров'я, ну і всіляких гараздів, а нашій Україні перемоги і доброго-доброго життя. Дякую. Слава Україні! Догоняют
Мустафаєв. Дякую дуже. Я думаю, поки у нас є такі композитори, такі поети, які пишуть такі пісні, Україна неймируща. Слава Україні!